1 по 15 травня у бразильському місті Кашіас-ду-Сул пройшли 24-ті літні дефлімпійські ігри для людей із порушенням слуху. Протягом двох тижнів змагань українські спортсмени вибороли 138 медалей і в підсумку посіли перше місце за загальною кількістю здобутих нагород. 25-річна сумчанка Анна Затилкіна виборола срібну медаль у турнірі із пляжного волейболу. Весь час на Олімпіаді дівчину підтримував її батько і за сумісництвом тренер Володимир Затилкін. Дуже складно було підготуватися, тобто тренувальний процес був нарушений. Ну от сила духа їхнього, стремління до перемоги, і велика мотивація. От, все ж завоювати 138 медалей на Олімпійських іграх, це треба вміти в цій обстановці. Тому я можу сказати, що вони показали не тільки спортивну, але й силу духа. Ну, я думаю, так що такі спортсмени, такий народ побідити просто нельзя. Дмитро Петренко також здобув срібло. Його вид спорту – це кульова стрільба. До початку війни тренувань не було. Потім так виїхали всі за кордон, це Німеччина, тобто виїхали в безпечне місце в Німеччину. Ми чекали, скажімо так, два місяці, підготувалися до бразильських ігор. До цього два тижні ми тренувалися в Польщі. Скажімо так, два тижні це дуже було мало, але я постійно був на зв'язку зі своїм тренером. Скажімо так, були постійні психологічні настанови, ми планували, скажімо так, ці змагання, як себе вести. І, говорить, я не здався і взяв срібло. Збірну України на літніх іграх представляли 170 спортсменів у 15 видах спорту. Крім волейболу і стрільби, боротьба, велоспорт, бадмінтон, дзюдо, плавання, спортивне орієнтування, легка атлетика. Із перемогою спортсменів привітав голова Сумської ОВА Дмитро Живицький. Це дійсно підтвердження того, що Україна, українці можуть влучно стріляти не тільки на полі бою, а можуть влучно стріляти і на спортивних змаганнях. Те, що ми сильна нація, ми потужна нація, ми горда нація. І ми сьогодні всьому світові показуємо дійсно приклад волі духу, сили духу, незламності характеру, єдності. І сьогодні ми єдині з нашими спортсменами. Я дякую вам, дякую тренерам, дякую і спортивним закладам, всім, хто вкладав свою душу, енергію, час, кошти для того, щоб ці перемоги стали можливими. Дякую вам і слава Україні! Спортсменам вручили подяки і подарункові сертифікати від ОДА та обласної ради. Затилкіна Анна Володимирівна. Так держать, так будемо діяти. Я думаю, що у нас все вийде. Удачі, здоров'я нам всіх, миру і благополуччя. Дякую вам за ваш труд, тренерам, спортсменам. Будьте здорові, щастя вам, сім'ї і всього найкращого. І слава Україні! У свою чергу спортсмени подякували українським воїнам, які сьогодні продовжують захищати країну і щодня наближають нас до перемоги. Попри всі складнощі воєнного стану, в Шосткинській громаді активно працюють над відновленням економіки. Значна увага приділяється системі надання соціальних послуг. Зокрема, під час апаратної наради міський голова Микола Нога дав доручення підлеглим відпрацювати алгоритм розподілу гуманітарної допомоги. На цій неділі треба звернути увагу розподілу гуманітарної допомоги, тому що там складаються ці недоречності, більш вирівняти. Підійти к тому, щоб пакети були приблизно похожі, їх не можна зробити однаково, тому що це надходження товарів з різних країн, з різних істочників і таке інше. Але разом з тим треба приблизити к якому-то середньому показнику, щоб не було зовсім мінімально, а зовсім максимально. Одна людина отримала гуманітарну допомогу 15 кілограм, друга тільки 5. Понятно, що по 15 кілограм ніхто не буде, не можна всіх забезпечити, але треба тоді нижній рівень піднімати трохи. Очільник громади також закликав місцевих мешканців згуртуватися задля підтримки військових на передовій. Ми повинні розуміти, що на сході нашої держави йде кривава, страшна війна, і що більшість наших воїнів, які призвані до лав української армії, знаходяться там, на сході, відстоюють незалежність нашої України, б'ють рашистів.
але надзвичайно складно і надзвичайно важко. Ми несемо втрати. І обов'язок всіх нас, кожного жителя нашої громади, допомагати тим сім'ям, воїни, яких знаходяться на фронті. Зробити усе, підтримати словом, підтримати матеріально. Допомагати всім, чим можна, тому що вони там знаходяться в надзвичайно складних умовах. Що ж стосується соціальних виплат, то вони вже нараховані. Вдвічі зменшилася кількість отримувачів житлових субсидій. Це пов'язано із настанням літнього періоду. Державні допомоги нараховані за червень місяць. Їх отримувати буде в червні місяці 5266 осіб на 11 мільйонів 825 тисяч гривень. Також внутрішньопереміщені особи отримають за травень місяць кошти. Це 1 мільйон 176 тисяч, це отримає 1866 чоловік. У рамках підготовки до нового навчального року в закладах освіти проводиться вивчення стану бомбосховищ. Як було зазначено, 13 шкіл громади мають протирадіаційні укриття. Нам потрібно зараз провести інвентаризацію і моніторинг стану наших бомбосховищ та сховищ, які наявні в закладах освіти. Адже, як зазначив міністр освіти Сергій Шкарлет, будуть працювати тільки ті заклади, в яких є бомбосховища. Наразі потрібно провести певний ряд робіт для того, щоб вони були в нормальному стані і могли в разі необхідності приймати учасників освітнього процесу. Заклади охорони здоров'я Шосткінської громади працюють в умовах підвищеної готовності. Створено та поповнюється резервний запас медикаментів і паливно-мастильних матеріалів. Зараз дозволяють погодні умови, ми активно почали займатися поточними ремонтами. На минулому тижні відремонтували дах шиферний на лабораторії і лор-відділенні, де великі протікання були, весною показали. Зараз займаємося дахами на медсанчастині і частково продовжуємо ремонт в інфекційному відділенні. Зараз там вхідну групу ремонтуємо, пандус зробили і входну групу міняємо двері. На минулому тижні громада отримала вакцину Pfizer. Для зручності місцевих мешканців вона була розподілена по всім амбулаторіям. У кого є бажання, кому потрібно, можуть підходити до свого сімейного лікаря, звертатися та отримати щеплення. І хотів би наголосити ще один момент, що поки невеликі черги в амбулаторіях, поки ми нашу роботу більш направляємо на профілактичну, закликає до отримання рутинної вакцинації, тобто це вакцинація для дорослих, дифтерія, правець, і для дітей можете підходити, тому що з 7-го місяця, можливо, вакцина буде обмежена. Тобто на сьогодні в Україні її немає в достатній кількості, тому закликаю, поки є час, прийти та отримати. Поступово розширюється перелік послуг, які можна отримати в міському ЦНАПі. І хоча частина державних реєстрів все ще недоступна, фахівці впроваджують нові сервіси. Центр надання адмінпослуг продовжує здійснювати прийом громадян. Частина державних реєстрів все ще в закритому стані. Так, послуги Держземкадастру, послуги реєстрації, місця проживання все ще залишаються недоступними. В той же час розширюємо свій перелік в напрямку паспортних послуг, також здійснюємо допомогу і розпочали послугу щодо подачі повідомлення про пошкоджене майно з засобами порталу «Дія». Тобто люди, які не мають технічної можливості самостійно подати таку заявку, можуть звертатися до ЦНАП, і вже безпосередньо адміністратор на робочому місці здійснює таку подачу. Із метою інтеграції шосткинців у світовий бізнес-простір для дорослого населення планується проведення безкоштовних курсів із англійської мови. Давайте відкриємо ще декілька груп англомовних. Вчіть людей англійській мові. Вчіть людей англійській мові. Багато студентів сидить вдома, багато молоді не зовсім знають, багато середнього віку людей, які залишилися без зайнятості. Створюємо групи, даємо викладача, викладачу ми зможемо заплатити і учимо англійської мови. Щоб відволіктися від буденності, шосткинців запрошують долучатися до благоустрою громади. Працівники бюджетних установ вже наводять лад у парках та скверах, активно впорядковують територію і в старостинських округах. Жителі громади повинні поступово виходити від того шоку, який принесли і приносять
російський агресор. Багато людей хвилюються, замкнулись в собі, не можуть знайти можливість працевлаштування, зайнятися чим-то і таке інше. І от наша задача – показати людям, що незважаючи на війну, незважаючи на кров, яка лється кожен день, ми повинні привчити жити в таких складних умовах. І не просто жити, і не просто сидіти в квартирі сховатися, а ще й працювати. От для цього будуть такі загони створені. Комунальники ж, в свою чергу, продовжують ремонт дорожнього покриття і покрівель. На апаратній нараді Конотопської міськради за участю керівників структурних підрозділів та комунальних підприємств міста піднімались актуальні питання життєдіяльності громади як на найближчий час, так і на перспективу. Детально про теми від облаштування бомбосховищ до переходу на альтернативні види палива розповів міський голова Конотопу Артем Семенігін. Основними питаннями, які сьогодні ми проговорювали і будували стратегію вирішення цих питань, це якраз є наші бомбосховища, об'єкти укриття. Ми зараз працюємо над тим, щоб їх вдосконалити, де треба відремонтувати, там, ну, доробити, скажімо так, до таких прийнятних умов. Є, звичайно, там не дуже такі приємні речі для мене особисто, для нашої громади, тому що в радянські часи, коли будувалися ці бомбосховища, ці об'єкти укриття наші, вони розраховувалися просто по квадратним метрам. Зараз же зовсім інші ДБН є, зовсім інші правила є експлуатації, і якщо у нас приблизно десь на 13 тисяч мешканців, ну, людей розраховані по тим радянським документам ці бомбосховища, то де-факто для комфортного перебування там людей там лише, ну, близько 2 тисяч може вміщатися. Але ми зараз працюємо над тим, щоб принаймні ті, які ми маємо бомбосховища, щоб вони були придатні до того, щоб там можна було перебувати людям. Зараз, до речі, готується до прийняття законопроект, він вже поданий на розгляд відповідного комітету Верховної Ради України, для того, щоб спростити органам місцевого самоврядування, саме нам, процедуру фінансування робіт по цим об'єктам. У вас у багатьох запитання є, напевно, чому ж цього не робилося раніше. Ну, вибачте, раніше ці бомбосховища, ці об'єкти укриття не знаходилися на балансі нашому, зокрема, балансі комунальному і в інших містах також. Зараз держава це питання вирішує. Також сьогодні піднімалося питання особистого індивідуального захисту людей на випадок хімічної або якоїсь радіаційної загрози. Проговорювали питання, де взяти, грубо кажучи, так простою мовою, ті протигази. Справа в тому, що теж хочу внести роз'яснення, ясність нашим мешканцям, що протигази і засоби захисту – це питання, згідно чинного законодавства, повинно вирішуватися безпосередньо роботодавцем. Тобто, якщо ви працюєте десь на якомусь підприємстві, вас повинні там забезпечити цим всім. І взагалі глобально цим питанням повинна займатися держава, і відповідно, якби, органи місцевого самоврядування ніколи не було покладено такої функції, і не було навіть таких, ну, можливості зробити це, щоб закуповувати ці засоби індивідуального захисту. Навіть не було такої строки в бюджеті, щоб це ми могли робити. Зараз сучасні умови диктують нам такі от вимоги, і ми будемо намагатися їх вирішити. Відповідно, ми звернулися до обладміністрації, військово-цивільної адміністрації області. На превеликий жаль, сенсу звертатися до нашої районної військово-цивільної адміністрації абсолютно немає. І звернулися до відповідного міністерства в місті Києві, щоб дали нам роз'яснення, як нам діяти, і сказали, коли ж нам все ж таки передадуть для нашого міста, для наших людей ці хоча б протигази. Також сьогодні проговорювалось питання запуску наших дитячих садочків в черговому режимі, тобто, щоб режим був, там, грубо кажучи, хоча б там по 4 години дітки могли перебувати, щоб хоча б якісь харчування їх забезпечити. В принципі, ми вже бачимо шляхи вирішення цього питання. Я думаю, кілька дитячих садочків в місті у нас вже запрацюють буквально одразу ж наступного дня, після того, коли нам дасть відповідне погодження і дозвіл на це військово-цивільна адміністрація нашої області. Також ми сьогодні проговорювали саму структуру і систему роботи виконавчих органів влади і безпосередньо керівників комунальних підприємств. І я попередив кількох керівників відділів управлінь комунальних підприємств про те, щоб вони готували свої речі на вихід. Тому що
На відміну інших керівників деяких комунальних підприємств, які покажуть зараз таку, знаєте, стресостійкість і винахідливість в сучасних умовах, складних умовах для нашої громади, для нашої держави, то якби деякі керівники комунальних підприємств навпаки показують суттєвий спад, не тільки морально-психологічний власний, а й взагалі спад по підприємству. Тому у нас, в принципі, буквально найближчими днями кілька людей будуть звільнені, в тому числі і з міської ради. Також ми проговорювали сьогодні питання і ремонту доріг. Власне, сьогодні я маю поїхати відрядження до міста Суми для того, щоб забрати ці погодження, які нам повинні дати, для того, щоб ми виконували поточний ремонт доріг. Є, звичайно, у вас, шановні мешканці Конотопа, питання і по, зокрема, роботі наших фонтанів. Я скажу так, що ми цим питанням займаємося і сподіваємося, що найближчим часом все ж таки, що ми хоча б там 1-2 фонтани ми все ж таки запустимо. Всього у нас, я хочу сказати, 3. До речі, мені сьогодні доповіли, що маленький фонтанчик у нас вже запрацював, той, який біля Укртелекому. І один з двох великих ми запустимо найближчим часом. Ми зараз до цього готуємося. Також сьогодні проговорювалося питання забезпеченості управління освіти, безпосередньо педагогічних колективів заробітною оплатою, тому що держава в особі уряду зараз обмежила нам фінансування приблизно десь майже на 15 мільйонів гривень. Це дуже суттєво. І в зв'язку з тим, що це фінансування держава нам обмежила, ми вимушені були скоротити, зрозуміло, тому що ніде ці гроші брати, скоротити фінансування фонду заробітної платні наших педагогів. Це вкрай неприпустимо, цього робити не можна. І моя особиста позиція і позиція нашої команди, що треба знаходити вихід ситуації. І ми домовилися, що десь до рівня 1 вересня ми ще раз проговоримо це і, можливо, ми хоча б частково, але відновимо ті доплати нашим педагогам, які, ну, якби ми хотіли б їм виплачувати. Тому що педагоги, освіта – це є фундаментальні речі, і ми обов'язково над цим працювали і будемо працювати. Ще хочу сказати, що сьогодні у нас в місті є хороша новина. Нещодавно нам вдалося завести в місто реанімобіль. Зараз він готується до презентації, до безпосередньо юридичної передачі до нашої центральної районної лікарні. Ми його обов'язково покажемо вам. Це дуже класна річ, у нас такого не було. Ті карети швидкої допомоги, це якби само собою зрозуміло, але тепер вже і в нашій центральній районній лікарні буде цей реанімобіль. І ми щасливі з цього. Крім цього, ми ще отримали 2 мікроавтобуси медичного обладнання для нашої лікарні. Є ще багато дуже хороших новин, багато що розповісти, але, власне, те, що ми зараз проговорили, те, що я зараз вам доповів, те ми проговорювали зараз на апаратній нараді. І як по скриптам хочу сказати, що місто Конотоп зараз має чітку стратегію, чітке бачення переходу з використання природнього газу для опалення, для обігріву домівок наших мешканців на котли, які працюють на відновлюваних, скажімо так, джерелах енергії. І якщо все, дасть Бог, добре вдасться, то вже цієї зими 50% всіх наших теплогенеруючих котелень, вони перейдуть на альтернативне паливо. У Сумах відбулось засідання робочої групи, де додатково обговорили процес формування і видачі гуманітарних продуктових наборів жителям сумської громади. Зокрема, у різних місцях видачі порахували неотримані сумчанами продуктові пакети і довезли додаткові обсяги продуктів, необхідних для формування обов'язкового переліку всього, що має входити в такий продуктовий набір тривалого зберігання, затверджено постановою Кабінету міністрів України. Працівники освіти зафасували цей товар відповідно до постанови, і вже у нас в таких закладах, як 7, 10 і 23, це ті заклади, на яких ми давали саме перший тиждень, вони вже сформовані, мають відповідну кількість наборів, це близько 2000 наборів на кожному закладі освіти. Також сьогодні ще тримає видача у нас другий тиждень вже в молодіжному центрі «Романтики». Попередній тиждень це була перша-друга група, отримали із зазначеної кількості, скажімо так, 50%. Ми продовжили давати знову ж таки третю групу. Зараз бачимо, що на те, що ми запланували для саме третьої групи, зараз отримано приблизно 6500 наборів. Тобто це десь 60% тієї кількості. Знову ж таки, будуть залишатися набори на закладах освіти, яких зараз це 5 пунктів, і в романтиці також будуть залишатися набори. Тому буде 7, 10, 23 і молодіжний центр романтику з тієї кількості наборів, які тут залишаться, також продовжують видавати.
У першу чергу міській раді забезпечили державною продовольчою допомогою багатодітних та категорії інвалідів. З початку цього тижня за гуманітарними наборами у всі 4 пункти видачі можуть звертатись і безробітні жителі Сумської міської територіальної громади, що зареєстровані у міському центрі зайнятості. На нашому робочому засіданні були пропозиції різні, і вже багато хто писав в засобах соціальних мережах, що такі категорії, як безробітні. Ми звернулися до центру зайнятості, вони нам дали інформацію, саме зробили виборку по тим категоріям, які станом на 17 або там на 25 травня перебувають уже на обліку, які саме зареєстровані, тобто в Сумської міської територіальної громади. Особливо увагу звертаю, про що саме зареєстровані, тому що на обліку в центрі зайнятості можуть перебувати особи, які в районі прописані, але не відносяться до нашої громади, але вони ставали в центрі зайнятості для отримання там допомоги, довідок і тому іншому. Тому ми саме будемо давати тільки мешканцям, які прописані, зареєстровані у нас на Сумської міської територіальної громади. За попередніми даними, це приблизно надана така цифра була 2600 наборів. Додатково також буде категорія – це мати одиначки, одинокі матері або хто там залишились, от матері-усиновителі, вдовам, дівцям, які не отримують пенсію, тобто ця категорія, і малозабезпечені сім'ї, тобто теж, які перебувають і отримують допомогу в нашому центрі соцзахисту. Додатково також будемо видавати допомогу отримувачам державної допомоги, соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію. Тобто є така категорія осіб, яка не досягла пенсійного віку, вони перебувають в управлінні соцзахисту на обліку, пенсію не отримують, вони отримують допомогу. Тобто цю категорію ми також видамо, їх тут незначна така кількість, будуть вони також отримати набори. І надавачі та отримувачі соціальних послуг з догляду, тобто є ті, які перебувають на повному обліку, тобто на повній допомозі, коли людина задіяна на допомогу. Тобто якщо це буде у нас майже 5 категорій. Ще раз, отримувачі допомоги малозабезпеченим сім'ям, отримувачі допомоги одиноким матерям, усиновителям, вдовам, дівцям, які не отримують пенсію, допомогу по втраті годувальника, отримувачі державної соціальної допомоги особи, які не мають права на пенсію, надавачі та отримувачі соціальних послуг з догляду і отримувачі державної соціальної допомоги особам, що не мають права на пенсію. І плюс особи безробітні, які перебувають саме станом на 17 літні, які вже перебувають на обліку. Посадовець говорить, окремих довідок для отримання продуктового гуманітарного набору у пунктах видачі не вимагають. Не треба створювати також ажіотажу, бігти за довідками в центрі зайнятості, тому що ті особи, які у нас перебувають на обліку, нам наданий цей список, і ми будемо чітко по ньому йти. Ті особи, які, можливо, зараз перебувають там вимушені відпустці, або, можливо, втратили роботу, як там за кордону повернулися, вони на обліку не перебувають, і ми їм зараз не видимо. Але я акцентую увагу на те, що на цьому цей наступний тиждень ми закриємо пільгові категорії, і вже, скоріше за все, буде потім, можливо, тиждень буде перерви. Подивимось по кількості наборів, які до нас прийдуть з Полтавщини, або товар, який прийде для фасування. Тобто зараз треба напрацювати цей об'єм. Ми позавозимо в пункти видачі. І тоді вже почнемо видавати вже без будь-яких категорій всім охочим громадянам. Ті особи, які не встигли отримати, коли ми видавали перші тижні там багатодітним, діткам з інвалідністю, там сім'ям і тому подібне, особи з інвалідністю першої, другої групи, хто не встиг отримати, особи з третьої групи, плюс ці категорії. Там багато хто, там учасники бойових дій, ветерани війни, пенсіонери. Будемо видавати всім охочим. Для цього не треба буде вже не мати ні довідок, ніяких довідок МСЕКа, там, чи пенсійного, чи ще якісь документів, підтверджуючих статус там батьківської родини. Достатньо буде мати паспорт, ідентифікаційний код і місце реєстрації, тобто прописку. Заступник міського голови звертає увагу жителів Сумської громади на кілька важливих питань. Насамперед, чи вистачить продуктових наборів усім, хто потребує? Коли саме їх отримати найзручніше? І найбільша кількість запитань, що саме з переліку товарів має бути в такому гуманітарному пакеті? Перед тим, як видавати набори, ми розуміємо, що така кількість. Ми формуємо набори під ту кількість, яка передбачена. Якщо ми знаємо, що ми закриваємо особи з інвалідністю першої, другої групи, це на сенсі там в соцзахисті перебуває там енна кількість. Можу сказати, наприклад, це там 8500 осіб, які перебувають. Частина виїхала, частина ще щось. І ми, от знаючи, що це 8 тисяч, ми беремо максимальну кількість. І от у нас на всіх закладах, які були, у нас було сформовано 10 тисяч наборів. Отримала звідси менша частина, залишок навіть. Не доотримують люди ту кількість, яку ми формуємо для них. Так само і по третій групи. Сформували ми майже... по закладах ми сформували по 1500 наборів, це 5 закладів, 7500. І
В молодіжному центрі «Романтика» залишалось 4 тисячі наборів, тобто це вже 11,5 тисяч. А особи з інвалідністю третьої групи у нас по обліку перебувало 10500. Як показує зараз практика, ось ми на даний час, на сьогоднішній день, ми виходимо на 6500. Вибачте, тобто не дотримують люди, ну, можливо, хто виїхав. І по спаду, перші дні видачі. Молодіжний центр «Романтика» там видав, ну, взагалі, от ми перші, ну, давайте не тільки «Романтику» брати, а й всі заклади, тому що ажіотаж був і на школах, в принципі, в перші дні. Ми видали 2800 наборів за перший день. Вівторок – 2100, потім 1700, зараз взагалі черг немає, друга половина дня заходять, люди, ну, вільні стали. Всі йдуть в перший день, не треба цього робити. В наборів під ці категорії, які ми зазначаємо, їх достатньо в більшій кількості. Спокійно всі отримують. Перший день прийшли. Люди простояли в черзі, як кажуть, деякі були там скарги, намучилися, додавали ми додаткові місця. Все, зараз сидять працівники, ми навіть зменшили кількість працівників, тому що роботи немає. А вибачте, ці працівники, які задіяні в соцзахисту, вони в цей час могли б робити роботу, наприклад, по нарахуванню субсидій або якимось іншим котрим. Ми їх залучаємо для видачі наборів. Були запитання, а чого там не була якась там школа, наприклад, чого не видавали 23-ті школи? Тому що ми не можемо одночасно видавати і завозити товар. Тим паче, що він приходить не фасований, його треба фасувати. Це всі 9 категорій, які прийшли, певна. Іде робота. Працівники освіти по 3 дні фасують ці набори по ті пакети, тобто це дуже велика робота. Це товари, які, скажімо, мають, ну, таку сурову звітність. Це державні набори, за державні кошти закуплені. Кожний товар на обліку, відомості ми кожного дня перевіряємо, вносимо в інформаційну базу. Також звертаю увагу на те, щоб люди, зараз дуже багато виникає випадків, коли люди приходять і намагаються отримати набір дважди, і вже двічі. І це такі вже випадки бувають. Хоча вони вже отримали, кажуть, ні, ми не отримали. Працівники соцзахисту гаять час, да, от, починають перевіряти, тому що зведеться електронний реєстр, в якому чітко зазначається паспорт, ідентифікаційний код. Все, людина отримала, двічі вже не отримає. І так само більше категорії, якщо отримає особа з інвалідністю третьої групи, і ми потім через два тижні, наприклад, почнемо видавати всім охочим, це не означає, що ці люди, які отримали, повинні, вони вже отримали, все, на цьому крапка. Один набор, одна особа, разова допомога. Пропоную ще раз, щоб мешканці наші прислухалися, не йшли в перші дні видачі, спеціально зробили, це ж не один день ми ведемо цілий тиждень. І спад йде на п'ятницю, от, наприклад, щоб, для прикладу, 25-та школа, в якій завезено теж 1500 наборів, за день видала 60 наборів, за день. А в перший день видала 400. Звертаються люди, багато також в соцмережах або за телефонами. Мені зателефонували з цього приводу, що набор наче не відповідає там вимогам або постановам. Є постанова 328, яка передбачає чіткий перелік товарів. Але цей перелік, він образний. Написано, наприклад, крупи. Крупи – це поняття різне. Це може бути ячнева каша, це може бути манка, це може бути вівсянка, це може бути гречка, рис або інші товари. Щодо консерв, там чітко передбачено. Консерви м'ясні, рибні, бобові. Тобто, якщо в наборі знаходиться банка консерви 500 грамів і там, наприклад, 6 або там 7, ну, певна категорія в залежності від упаковки виробника, певна кількість кільки, наприклад, це рибні консерви, це відповідає нормі. Не може бути такого, що должно бути тільки м'ясо, або там тільки кілька, або там якась інша каша. Є випадки, от ми зараз фасували набори, ну, вона приходить, от були ті набори, які отримані, вони були спочатку недофасовані певною кількістю товарів. Потім були отримані нашою громадою від Сумської обласної адміністрації військової, надійшли товари, да, певна там, ну, наприклад, консерви рибні. Ми їх дофасували, тобто людина отримала і тушонку, скажімо так, і рибні консерви. Потім не було дофасовано, ми отримали передачі, це постанова і порядок 125 розпорядження, 125-1, це розпорядження Сумської обласної адміністрації, передбачає цей порядок. Там можна дофасовувати на вас щодо гуманітарної допомоги. У нас була дофасовка консервами по 400 грам, 4 банки докладували. Є набори, в яких, наприклад, 5 зущенки, а зараз набори у нас сформовані таким чином, є еквівалент прорахований, що буде 2 літри молока, і 3 зущенки. Тобто набори не можуть бути однакові. Якщо людина побачила в перших наших повідомлень в соцмережах, що ось таке на фото, це як зразок того, що було, наприклад, на 2 тижні видачі тому. Товари можуть змінювати. Закінчилася овсянка, зробили, дофасували манки. Закінчиться манка, можливо, прийдуть якісь ще інші товари, якась інша крупа. Тобто, ну, не треба дивитися, що вони повинні бути однакові. Вони можуть бути різні, але вони повинні відповідати вимогам постанови. Здебільшого, це які питання? Це молоко, консерви найбільше і по крупі.
по-іншому питань не виникає, тобто цукор, борошно, олія, печиво, кава, ну це все зрозуміло, це все є. А от оці інші товари, вони можуть змінюватися.